І ми у студії «Еспресо» продовжуємо розмову з нашим гостем Катериною Котенко, членом Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення про інформаційну війну з Росією. Пані Катерино, от ми з вами зачепилися за ту новину, яку ми подали про терориста Гіркіна, про те, що він забороняє мати в Новоросії. І коли була реклама, ви мені сказали, що її не треба було давати. От ми вважаємо, треба, бо ми так, ну, поглумилися, познущалися з самого терориста Гіркіна, з його якихось наказів, які, ну, нісенітниця. Ну, це точно, якби, ваше право вирішувати, що чому бути в вашому ефірі, чому ні. Ну, як громадян скаже, для мене ця новина все рівно, що новина про єдинорога, да? Тобто, який в неіснуючій країні видає якісь неіснуючі накази. Тільки якщо там єдинорог, це ще може мати якийсь там позитивний звіст, міф і казка може бути, то терорист, за яким, ну, по якого, якби, шукають правоохоронні органи, і я сподіваюся, що це, якби, закінчиться результативно, якби, спілкування правоохоронних органів, якби, з цим персонажем. Да, то це просто узаконення, ну, абсолютно неіснуючих паралельних речей. Яка Новоросія? Немає такого утворення взагалі. Накази, які він там віддає, вони не існуючі. Ми можемо з вами, кажу, рівно так само обговорити будь-які міфи, і краще поговорити тоді про українські казки, які несуть, до речі, позитивний зміст і цінності. От я читав останню з ваших записів в блозі. Там у вас є план з приводу того, як Україні захищатися від інформаційної агресії з боку Росії. І один із пунктів цього плану – це не поширювати неправдиву інформацію. Як це можливо технічно зробити, коли Україна вже живе в році соціальних медіа? Навіть наш канал, він кросплатформений, там в Ютьюбі, в Фейсбуці, там на супутнику в кабелях. Глядач, який отримав новину там десь в Фейсбуку чи ще десь, йому вона просто сподобає. Він же ж не вважає її там, вона правдива чи неправдива. Він просто, йому подобається новина, він репост. Як від цього захиститися? Ну, за всім стоять люди, та? Тобто в тому числі і ми особисто персонально стоїмо за кожним, якби, своїм постом, словом, чи там будь-якою іншою інформацією. Тому зараз це наша відповідальність. Якби дивитись на те, що ми говоримо, якби, що ми поширюємо. Тому що ми віримо в те, що ми, якби, як свідомі люди, самі собі критично оцінюємо інформацію і можемо часом, якби, про щось пожартувати, поглумитися, чи відповідно, ну, там, просто поширити, щоб інші зрозуміли, який в цьому жарт. Чи наше ставлення, да, до цього? Чи наше ставлення для цього. Да? Тобто ми, не прямо не говоримо і не комунікуємо, не розповідаємо, що ми насправді про це думаємо. От зараз той час, коли треба перестати, якби, вибудовувати якісь такі мильні бульбашки і просто прямо говорити, що ми про це думаємо. Це неправда. Да? І поширювати, ну, і не треба поширювати цю неправду. Спростуйте неправду. Ви хочете, якби, розповісти про те, що терорист, який видає накази в неіснуючій країні, якби, не правий, скажіть, він не правий. Такої країни немає, є, якби, наші області українські, да, і серед них є звільнені місця. Да. А користувачем що робити? Він не може. Ну, абсолютно так само. Ви поширюєте пост Фейсбуку, напишіть, що це неправда. Якби це абсолютно неправда, тому що. А ще краще сам пост не поширюєте, а просто спростуйте цю інформацію. Нам зараз бракує, якби, просто пояснення. Ми зараз спілкуємося постійно з кабельним оператором і пояснюємо їм, пояснюємо на словах, якби, папери показуємо, що є ухвали суду про тимчасове заборонення трансляції певних російських телеканалів. Да. Хоча, якби, ухвала суду – це, ну, таке автоматичне, і будь-яка юрособа, ну, кабельний оператор зобов'язаний, якби, автоматично перестати транслювати. Але ми їм пояснюємо, що це значить. Тому що зараз наша задача, якби, не слідкувати за тим, хто порушує, якби, всім санкції видавати, да, а очищувати інформаційний простор, пояснювати кабельним операторам, що є такі ухвали суду. Є такі, якби, російські канали, які тимчасово не можна транслювати. Не можна транслювати через там, ну, знову ж таки, якби, через рішення суду і пояснення, якби, чому. І прохання до цих кабельних операторів, спочатку прохання, якби, перестати це робити. Але якщо, якби, скажімо, кабельні оператори, ну, не слухаються автоматичних речей, як ухвали суду, то далі вже приміняються санкції. А багато таких, якщо у процентному відношенні? Мушу сказати, що там 9 липня, коли почала працювати, якби, ну, новий склад Нацради, там до 13 липня, тобто за цих декілька днів, близько 30 кабельних операторів, якби, з якими провели розмову, просто перестали транслювати російські телеканали.
Я знаю, ці заборонені російські телеканали. Тобто ми зараз говоримо не про всі російські телеканали, а тільки там про обмежений перелік, в принципі. Чи пропагандистський список. Так, да, пропагандистський список. Називаємо його так. Давайте узаконимо це слово, хай всі знають. В одному з кабельних операторів Києва, от він замінив, наче трансляцію НТВ Плюс на наш еспресо, але в списку, коли ти перемикаєш канали, все одно написано НТВ Плюс. Це не прописано в ухвалі суду, чи це мало бути на його розсуд? Він мав здогадатися логічно, що треба поміняти? Чи... Ну, звичайно, це треба зробити якби самому кабельному оператору. І нагадаємо зараз їм після ефіру, що це якби треба зробити і попросимо це зробити. За кожним з цих рішень стоять люди. От якби нам зараз треба бути більш уважними до того, що ми робимо і як ми робимо. Особливо, якщо ми знаходимося в інформаційно-комунікаційному просторі. Да? Тобто, якщо якби у нас ця кнопка включення якоїсь інформації, тому що у глядача є просто кнопка пульта, да? Він може переключати канали, але якщо на всіх каналах якби відбувається, ну, поширення ворожої неправдивої інформації, то, ну, не буде іншої відповіді у глядача. Я би хотів перейти від ворожої інформації на інформацію, от яка негативна. От у нас вчора був Антон Геращенко, радник міністра МВС, він сказав, що в мережі частіше поширюють інформацію про невдачі, зокрема і антитерористичної операції, замість того, щоб поширювати більше інформації про успіхи наших вояків. На телебаченні, я так розумію, теж таке відбувається. Чому? Це через те, що невдачі більше рейтингу приносять? Ні, тому що треба повернутися до нашого такого ціннісного, якби культурного орієнтаційного простору. Да? Якщо, ну, в перекладі до того, що українцям завжди простіше, це якби загально визнаний факт, говорити про невдачі бідкатися, чим якби, ну, бахвалитися або показувати якісь успіхи і перемоги значні. Тобто це наша така якби культурна тенденція. Зараз просто на неї треба зважати і тому просто заставляти себе якби поширювати, ну, іншу позитивну інформацію. По-перше, щоб самим собі якби самомотивацію піднімати, да? По-друге, щоб якби, ну, ця інформація доходила до тих, хто якби повністю знаходиться от, там, в іншому стані свідомості. Зараз був сюжет про військового українського, да, який відеозвернення записав лист до, да, лист до Слов'янська. Мурашки по шкірі. Тому що ось це насправді якби щира віра, це точно якби люди-герої, і через просте пояснення, якби це таке, ну, звернення до людей, які знаходяться на захоплених територіях, воно прибирає якби більше, ну, чим будь-які такі, скажімо, анекдотичні історії про накази в неіснуючій країні. Як людям себе вести в мережі? От є якісь такі конкретні правила, від, наприклад, від Нацради, там, коли ви бачите якийсь в Ютубі там сюжет телеканалу, там, вимикайте, наприклад, коментарі під ними, щоб пропагандистсько-російсько налаштовані люди не залишали там своїх коментарів, або взагалі цього не друкуйте, або друкуйте навіть лише... Навіть не можна нам з вами якби вступати в цю тему взагалі, тому що ми станемо якби на таке хитке болото і зараз видимо правила, просто створимо якби абсолютно там цензурні правила. Перше, що треба якби пам'ятати, все залежить від нас. Тобто кожен з нас відповідальний за те, якби, яку інформацію ми поширюємо. Друге, немає органу цензури в Україні і щиро вірю в те, що не буде. Да, треба якби центр пропаганди, який буде поширювати необхідну інформацію, да, і пояснювати, і комунікувати, просто більше пояснювати на різну цільову аудиторію, говорити різними словами. Да. До сходу реально говорити більше російською мовою. Ну, на заході пояснювати якби українською мовою. Тобто пробувати пояснити якби тою мовою, якою розуміє цільова аудиторія. От такий центр пропаганди потрібен, а центр цензури жодного разу ні. Я вірю, що за мого життя якби там це ніколи не відбудеться і за життя наших дітей. Те, чим займається якби Національна рада, регулює відносини між телебаченням, між телеканалами, радіостанціями, глядачами і державою. Є закони державні, да, які, ну, не можна порушувати. Є якби ефір і, скажімо, якісь дії телеканалів і радіостанцій, за якими ми слідкуємо, і де вони порушили закон, ну, є там, в принципі, такі декілька ступеневі санкції. Да? Тобто спочатку пояснюємо і пробуємо переконати, тому що наша задача, як відомому анекдоті, їхати, а не шашечки. Перетворення банківського раніше каналу БТБ на телеканал, який має стати аналогом Russia Today і вести контрпропаганду. На вашу думку, нам бракує каналу іномовлення. Да? Справді нам бракує каналу іномовлення, тобто каналу, який не для українців за кордоном, а просто для всіх тих, хто живе за кордоном, там не українців, на зрозумілій їм мові пояснить про те, що відбувається якби в країні. Оце якби канал іномовлення.
Тобто нам такого каналу бракує, і ну, дякуючи БТБ і ще декільком ну, українським там державним телеканалам, також з одна з комерційних телевізійних груп, якби відкриває через там декілька тижнів канал, спрямований на закордон Ukraine Today. Так, так. Ну, який буде відповідно пояснювати людям, які живуть за кордоном, не українцям, про те, що тут і показувати якби справжні картини, те, що тут відбувається. Та цього бракує, і правда, ми собі раніше ніколи не задавали цього питання, що нам так швидко, якби все знадобиться. Да, в державі ніколи не було грошей, а зараз ми точно розуміємо, що це ну супер важливо, і на це треба тратити там всі зусилля і ресурси. До речі, повертаючись до нашої розмови про негативні і позитивні новини, там про успіхи і невдачі, я згадав, було закрите дослідження, яке проводили маркетологи Фейсбуку, вони на деяких стрічках людей спеціально ставили їм негативні новини і дивилися, які вони залишають коментарі, а деяким спеціально позитивні. Так от вони зазначили, що у людей, у яких не вони досліджували це в закритому експерименті, у людей, у яких було більше негативних новин, вони ставили і пости негативні, коментарі негативні. А у кого позитив, то і позитивні. То я сподіваюся, що ми закликаємо людей, українців, щоб це як хвиля пішла. Да, давайте цей ваш приклад розповідати якби всім і все в наших руках. Будь-який лайк, пост, якби поширення інформації чи ваші слова в ефірі впливають на нас більше, ніж ви собі це уявляєте. А ми можемо зараз в Україні блокувати, наприклад, не лише кабельно російські телеканали там і ті, які релейно передаються, а й ті, які передаються супутниковим мовленням. І якими методами ми можемо, ну, зменшити їхній доступ до супутникових тарілок українців? Формула дуже проста. Є якби ухвала суду, яка визнає там тимчасову заборону трансляції певних російських телеканалів, і всі юрособи українські, які працюють на українському ринку, да, зобов'язані виконувати цю постанову. Тобто ті, які мають змогу тут це зробити. Хто має змогу тут це зробити? Да? Супутникові платформи. Тобто якщо йдеться якби загалом про підйом сигналу на супутники, трансляція там російських каналів, ну то це неможливо зробити. Да? Ні технічно, ні ідеологічно, ні якби законодавчо, ну це просто неправильно. Тому так, звичайно, в Україні зараз можна, скажімо, використовуючи власний супутник, ну, власну тарілку та супутникову антену, дивитися якби в себе вдома ці відповідні телеканали. Які не закриті, вони ж не безкоштовно, закриті, не кодовані. Ну, не всі закриті, так скажемо, та, але ну, загалом українські юрособи зобов'язані, скажімо, їх зараз там тимчасово виключати. А міжнародними договорами якось захищено право там на інформаційну там необлиття брудом? Ви не розглядаєте можливість подання в суд на російські телеканали, які подають неправдиву інформацію щодо України, подій тут? Нацрада не розглядає, але мені відомі такі, як громадські ініціативи, так якби ну і ініціативи там відомих юристів. Про вони розглядають такі кейси, куди конкретно, як, чому треба звертатися для того, щоб в міжнародній спільноті, скажімо, на іншому абсолютно рівні відповісти собі на питання, що роблять російські телеканали по відношенню до нас. Абсолютно відомі кейси, знову ж таки, фейкові, да, про розп'ятого хлопчика і там ще декілька. Тому, якби, якщо зараз от мене чують ті люди, які точно знають, як це зробити, там зверніться, будь ласка, в Національну раду. Ми якби ми допоможемо якби контактами з тими людьми, хто там вже якимось чином почав цим займатися. А за міжнародним досвідом, що це може бути? Наприклад, якщо міжнародна організація, ну я не знаю, є якась міжнародна організація, яка контролює телевізійний контент? Є такий кейс Радіо Руанда, немає міжнародної організації, яка якби контролює там всюди контент. Ну, в принципі, контент це обмежувати і регулювати контент треба дуже обережно. Тобто ми можемо регулювати якби порушення законодавства, да? Тобто яким чином цей контент порушує законодавство, тому що вмішання якби в контент це вже цензура. От постфактум, коли ми переглядаємо, да, коли це вже вийшло в ефірі, ми можемо відповісти на питання, якби розставити там плюси і мінуси. А до цього там це цензура. Ну, повертаючись, якби є такий цікавий кейс Радіо Руанда, коли ну багато років тому, там під час військових дій, якби в Руанді, журналісти і редактори вели себе по відношенню якби до населення ворожим агресивним чином. Через декілька років, там 10 років, вони були засуджені до пожиттєвого ув'язнення. Цікаво. Міжнародними судами. Так. А я питав, як теоретично можна
позбавити ліцензії, я не знаю, ті пропагандистські російські канали. Наприклад, якщо ми подаємо до суду, може країни ЄС, там Америка, Японія просто відключити і в себе теж трансляцію цих російських каналів? Russia Today, який на весь світ англійською мовою. Мені подобається ваше захоплення, ми все тут у себе хочемо відключити, якби обрізати не так. От не в цьому справа. Треба нас захистити, пояснити якби нам, як глядачам, як всім, хто проживає в Україні, якби абсолютно інші новини, да? Пояснити якби іншу інформацію. Того, чого ви хочете, якби в ідеалі не буває, неможливо. От відповідь на це питання проста, неможливо. Але можна міжнародній якби спільноті, громадянам інших країн показати, що конкретно роблять там російські телеканали, і визнати це, ну не визнати, а звернутися якби до міжнародних судів і провести це ці справи там. Оце можливо, тобто, да? Але лише це тільки нарощувати ми ж не знаємо рішення цих судів. Лише нарощувати свою присутність медіа на західних, да, і східних майданчиках, так, да? І все. Так. Ну, це точно то, що в наших руках. Дякую вам. Це була розмова із членом Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Катериною Котенко. Дякую, що завітали до нас.